Пане Юрію, ви українець, але ви народилися у Франції в сім'ї українців. Розкажіть, будь ласка, про вас, про вашу історію і про батька, який воював. Де він воював? Мій батько, коли у 41-му році німці зайшли в Україну, йому було 16 років. Він жив на Буковині і у такій патріотичній сім'ї. І мій дід був якомусь часі дуже задіяний у патріотичні справи. І коли був цей спонтанний рух на Буковині, що називався Буковинський курінь, після що буде називатися Буковинський курінь, то він зразу хотів попасти там. Ну, бо було вибір у той час. Або ти попадаєш так спонтанно, хочеш виїжджати з Буковини і попасти у такий рух, і сподіваєшся, що ти зможеш будувати нову Україну, незалежну Україну. Або йому треба було, напевно, досить швидко зайти до румунської армії. Він це зовсім не схотів. То він побрехав на свій рік народження і зайшов до цього руху. Треба зрозуміти, і це я розповів, коли я з шахтарами в Донецьку говорив, що люди в Україні могли воювати проти фашистів, але було теж частина українці на західній частині України, вони воювали проти Росії, бо то були окупанти. І коли німці прийшли, то вони хотіли воювати з німцями проти цієї окупанти. І вони так поїхали, а досить швидко стосунки між німцями і українці були пошкоджені. І думаю, щоб не мати проблеми з цими українцями, то вони їх вислали, щоб вони билися проти партизанів, комуністів в Білорусі. І вони так були аж до 44-му році. Вони вже мали надію вже давно-давно перейти до УПА. Але тут то було досить складно, бо треба було перейти і німецький фронт, і російський фронт, щоб попасти на цю частину України. Їм сказали, будете виїжджати до Франції? Вони сказали, окей, але вже з наміром, що щось вони будуть втікати десь. Приїхали до Франції, до міста, називається Безансон. Вони там були розділені. Одні у Бозансон, другі у Везуль. У той час, коли вони відійшли з Буковини, знаєте, що їх було 500 чоловіків. Коли вже приїхали до Франції, то було 1300. Тобто німці додали до цих буковинців інших. Тобто вони були розділені 800 у Везуль, 500 у Бозансоні. І зразу вони шукали контакти з французьким опором. Але тут французький опор, окей, їм було б дуже цікаво мати таку селю, але тут треба годувати цих людей, треба десь поселити їх, то вони так, окей, йдемо на контакт, але не за швидко, бо може, не знаю, може 30 там було добровільці з цього французького опору, і їм було досить важко це організувати. Але вийшло, що досить в кінці першого тижня, напевно, німці щось понюхали, що щось діється. І вони сказали, давайте завтра неділя, ви підете до церкви. Але без зброї. Бо це перший раз, то, що їм запропонували це. То вже вночі вони собі сказали, треба щось зробити і прискорити цей процес. То вони забили офіцери і пішли з гарматами, з кулеметрами, з патронами, з конеями, з фірами, так озброєні на повній програмі, і перейшли на французький бік. Ну, трошки злякало цих французів, особливо то було в неділю рано, вони перейшли через якесь село, там то було кінець від служби, і люди вийшли, бачили німецьку колону. Бо коли вони прийшли до Франції, німці їм дали німецьку форму, і то вони думали, що то були німці. Вони перейшли під французьку команду і були готові на бій з французами. І вони так могли визволити багато села і місця так протягом 3 тижні.
прийшла совєтська радянська делегація до французького штабу, кажуть, ми маємо такі братчики, ми би хотіли забрати батьківщину. А ці українські сказали, ну, як ми поїдемо назад в Україну, то ми будемо битися проти росіян ще, то не наші братики. То, щоб лишитися у Франції, французи їм запропонували підписати контракт до французького легіону. І так і вони зробили, багато з них. Поїхали до Марсеї, з Марсеї на корабель і до Алжири. 5 місяців, щось таке. І приїхали знову тут уже воювати проти німців, як член від французького легіону. І мій батько був так ранений місяць перед завершенням війни і згубив ногу і так лишився у Франції. А моя мама була, коли Радянський Союз, коли Червона армія, вона наступала назад у 44-му році на німців, то вона попала, на якийсь момент було фронт. Німці їх забрали, поставили у вагонах і вислали до Німеччини. То вона працювала, вона була вислана як остарбайтер. Перший раз у заводах працювала як раби. Там була теж моя бабця, мої цоці, і вони так могли триматися разом аж до 47-го року. Не знали, де їхати, вони знали, що не треба вертатися в Україну, бо там, то, як найкраще, то є Сибір, їх чекало. І мій вуйко, брат моєї мами, що теж був у тому Буковинськурні, що зупинився у Франції, він після війни шукав через Червоний Хрест, де знаходиться родина його, знайшов, що вони були в Німеччині, пішов забрати їх і привіз до Льону, там, де він уселився. І мій батько там був. Моя мама і мій батько були сусідами перед війною. І так одружилися. Це фантастична історія, це кіно можна знімати. Точно. Не було у вас такої думки? Є думка. Поки що мені треба збирати всі архіви мого батька. Тут є досить багато. Я навіть не знаю точно, де вони є. Треба, щоб я від кожного кутку, від кожної кімнати, бо він писав протягом дуже багато років, і він писав або французькою, або українською. То є дві версії, на які би сказав, є кілька версій французькою мовою, кілька версій українською мовою. Тут треба зробити одну з цих СМСМ, і то буде велика праця. Розкажіть, будь ласка, як ви вперше потрапили до України? Перший раз, що я приїхав в Україну, то було в 83-му році. Мета була їхати до Львова, щоб навчитися краще танцювати українські народні танці. Був такий, я не знаю, хто організував це, а то і французи організували це. Якийсь француз, що хотів так краще танцювати і познайомитися краще з українськими танцями. Я це чув. І зайшов у цьому гуртку, я майже нікого не знав, і прилетіли. В той час треба було летіти через Москву до Києва, і тут зовсім інакший світ. Інші машини, антураж інакший. Всюди червоний прапор, Ленін, такі величезні Леніни були всюди. Не те, що ви чекали побачити в Україні, напевно. Ну, я знав Україну через вишиванки, писанки, цю казку, я би сказав, цю утопію, в якій я жив. А реальне життя, я його зовсім не знав. Коли я побачив вчера, що коли я зайшов до магазину, нічого не було у тих магазинів. Треба було втікати від наших людей, що їхали з нами, щоб ми задалеко не йшли. Бачили, що я говорив українською мовою, то за до мене завжди хтось був. І я пам'ятаю, раз я мені хотілося купити в Києві, я навіть не пам'ятаю, де біля Дружби народів був магазин, де вони продавали танцювальні чоботи червоні, як у Вільського. То я хотів собі купити. Коштував кілька рублів у той час, то я купив, не знаю, може, 10 пар, що я ще маю деякі щось нові, ніколи не жив. І вийшов з того магазину і стояла черга. У той час я вже починав багато більше фотографувати. І сфотографував цю чергу.
і раптом міліція за мною. Я втік, зайшов в таксі, так випадково був в таксі і втік. Вау, що це за країна? І тут всі говорили в той час, ще, ну, менше говорили українською, ніж тепер в Києві. І приїхав нарешті через ніч до Львова. І тут Львів говорить. Весь Львів говорить цю мову, що мої батьки видумали. Я був в шоці. Ви взагалі змінили чимало професій від зубного техніка, так? Ага. До танцюриста, актора. І мріяли колись танцювати в ансамблі Вірського. Тепер ви фотограф. На фотографії ви поки зупинилися, далі нічого шукати вже не треба, так? Я був зубним техніком, але одночасно, коли я був зубним техніком, кожен вечір я танцював. Після я займався з акторством. Після залишив і перескочив, я був танцюристом. Почав бути танцюристом і теж працював як актором, але одночасно почав фотографувати. Після я перейшов більше як режисер-постановником. І у фотографії я вживаю і танці, і співи, і все, що може попасти в кадр. Тобто, як фотограф, я композую кадр. То все збігається. І тепер вже, можемо так сказати, від той проєкт, що називається проєкція, де я надрукуваю мої фотографії, що зробив в АТО, на основі на дошки, що з приходу дві тящики, що я привіз з фронту, тут я вже бачу моє мистецтво не тільки через призму фотографії. То я відходжу поступово від ту етикету «я фотограф» до більше митця. Я вживаю фотографію, що далі йти. Чому я приїхав в Україну тепер? Я прийшов працювати над новим проєктом, де я революцією я фотографував гуцули на широкому форматні камери на Polaroid. Випадково я попав в селі, де мій прадід народився. Я не знав. Я знав після фотосесії. Раз уже я зайшов у такому глибокому проєкті, я собі кажу, що треба, щоб я щось зробив унікальне. Протім цей час я друкував на дошках. Мені дало ідею, щоб я не буду друкувати на простому папері, а я буду виробляти цей папір з такими з тканиною, що приходив від села Бабини, там, де я фотографував цих гуцулів. Ну, не хотів вживати. Я хотів вживати стару тканину, але я не хотів таку. Я хотів вживати такі залишки, щоб не псувати якийсь скарб. Але витягнути від сміття то, що мало попасти в тому сміті. Тобто мені дали куски крайки, куски шматочки канини, що вже не можемо вживати, щоб вишивати на них. То вони були з коноплі і з лену. Привіз до Франції, пішов до такого чоловіка, майстер, що знає, фах його є переробити цей папір, цю тканину на папір. І це зробив. Зробив такий аркуш унікальний. І додав ще вишиванки, що я замовив ще у тому селі Бабин. Тобто, ця фотографія, вона не перейшла через принтер, вона є надрукована з дуже особливим способом, називається гума арабіка, що техніка приходить від 19 століття, 1860 року, той рік, коли мій прадід народився. Треба майже 10 днів, тиждень 10 днів, щоб створити одну фотографію на тому дуже специфічному папері. Тобто фотографія є тільки один елемент від цього ланцюга. А розкажіть трохи більше про цей ваш фотопроєкт про гуцулів. Можливо, ви відчуваєте, взялися за них, тому що відчуваєте спорідненість якусь з ними. То мої коріння. І коли я приїхав з моїми батьками, я перший раз з ними, то було у 2002 році, я познайомився з... Перше, я побачив, де моя мама і хата, де мій батько є, де вони народилися. Бачив ці краї, бачив ці гори, і поруч Гуцульщина, і така колоритна. І мій батько, він колекціонер, як я вам сказав, листівки, дуже багато було, на цих листівок було зображено гуцулів. То я собі кажу, я фотографую, чому я би не фотографував гуцули. Я з цим починав. Я досить багато часу там провів.
Я зробив книжку, називався «Гуцули в тіні Карпат». Тобто збірка в моїх фотографій протягом 6 чи 8 років подорожі. І я ще подорожував після. Ну, по Україні і на Гуцульщині, але Гуцульщина, вона так зберегла свою культуру стародавну. Це мені дуже цікаво. І вона жива. У Франції є така глибока культура, але вона в музеї. А як гуцули вас сприймають? Як свого чи як француза? Як француз, я думаю. Я француз по культурі. Коли я тут, в них, я маю такий грим. Я не говорю з тими словами. Ну, деякі слова вживаю. Афені, бетз. Такі слова, що мої батьки вживають, що не розуміють люди тут в Києві. Але то таке поверхневе. Я француз. Але журналісти мені кажуть, що я французький гуцул. Окей, мій добре син. Що найбільше вас вражає, от коли ви знімаєте цих звичайних людей, гуцулів, або будь-яких інших українців? Я завжди знімаю людину у її середовищі. Ми є, як ми є, бо ми живемо в якому середовищі. І знімати на будь-якої людини по світу на такому нейтральному фоні, то для мене щось бракує. Тобто я приходжу до людей і з ними живу, як я вам вже розповів, і починаю фотографувати їх. Але до того я бачу, що вони окей, мають один фах, якийсь вони таксі, наприклад. Але вдома він займається, він столярем, він різьбить. Він вишиває, або вона не вишиває. І у хаті є дуже багато мистецтва по Україні і особливо на Гуцульщині. І люди, вони кажуть, ну, наприклад, я фотографував один чоловік, він мав пелорама. І я бачу у нього, він мав скрипку і цимбалом. І я йому кажу, ви знаєте грати? Ну так, граю трошки. Він почав грати, вау, для мене віртуоз. І я кажу, а де ви купили ці інструменти? Він каже, я маю пелорама, я працюю кругом дерева, я собі збудував, собі зробив. Ого. Ну, це то анекдот, щоб ілюструвати те, що я вам кажу. Ну, український народ має, є ця язична культура, ну, вишиванки. Є песенки, дуже багато виробляють. Може, не в місті, але на селі, в селі. І то людина, вона не є митцем по фаху, але по факту так. І це я дуже сильно це відчуваю в Україні. Найчастіше, як я розумію, ви приїздили в Україну під час останнього Майдану, Революції Гідності. Так? Досить часто були, спеціально приїздили до Києва. Так. І дуже багато знімали, переважно не репортажної, а постановочної фотографії робили. Майдан було і то, і то. Тобто, ну, Майдан то було більше репортажне. Тобто, я знімаю або з камерою для репортаж, можемо сказати, просту, або з студійною камерою. Тому я вживаю спалах. Але то ще не, то я постановки не робив. Тобто, по ходу. Знаходився чоловік, з ким я спілкувався, мав асистент, зняв так експромт фотографію. Я йому не питав, щоб він позував. Коли я поїхав на фронт, так само. Перший раз то було репортаж. Що мені цікаво? Знімати людей. То, що цікаве, то є ці люди, що беруть участь у цій події. Чому вони тут? Звідки вони приходять? Кими вони є? Це мені цікаво. І хочу, щоб передати це через мої фотографії. Коли вже раз ви приходите назад до Франції і хочете, щоб говорили французькі журнали або газети про цю війну, що є в Україні, і вам відповідають, Юрій, цікаві твої фотографії, але тепер є Сирія, ми будемо говорити більше про Сирію, ну, я зрозумів, що там більше втрат людей, більше гинуть людей, і вже тут вже Україна вже була зі сторони. То вже ж тут я починав подумати про якусь
інший спосіб, щоб донести те, що діється в Україні. І так випадково я поїхав з капеланом під час Пасху, і вони сіли за столом після служби, і створилося перед моїми очами тайна вечеря. Це випадково сталося? Випадково сталося. Я був, як сказати, як у... Ви не знаєте, чи то є реальне, чи то є сон. Бо то так... Якби Бог допоміг, щоб створилася ця сцена. Окей, вони сіли спиною до мене. Я тільки запитав, давайте, станьте з чого боку. Я додав тільки 12 чоловіків. І я їм сказав, спілкуйтеся між вами. Переважно це я роблю в студії з масовкою. Я це дуже люблю. Я люблю знайти, коли я творю у студії, я люблю знайти якесь джерело міфології, у живописів. І набирати натхнення в тім і перевтілити на щось інше. То дає якусь глибину. І то ніколи даремне. Вже тут я маю такий дар, я маю тайну вечерю, знімаю це. Я маю цей меч, я кажу, мені треба пропустити. Але я не маю свій фотоапарат студійний, щоб переважно я би вживав. Або я лишаю ці військові між ними, йду до машин, бо я мав апаратуру зо мною в машині. Доки я, мені треба налаштувати цю сцену, щоб асистент мені треба освітло, міняти фотоапарат, то я би згубив той спонтанність, що існувало на цій фотографії. Пропустив це. Мав штатив, добре, що я мав штатив. Маленька лампа світила цю і давала таку дуже шикарну атмосферу. І сфотографована дуже малу ветремку. Я думав, що то було зовсім не різке. Вийшло різке, не зовсім, але то піктуру, фактуру додало до фотографії. І мені це дуже цікаво. Навіть коли я друкував уже цю фотографію на 2 метри 70 ширини, нічого не пропадає. Все мені питають люди, чи то є картина, чи то є фотографія. Для мене це дуже цікаво. У вас багато було класичних таких сюжетів на українській війні. І автопортрет Ван Гога був, і козаки пишуть листа султану, і далі там і прапор над Іводзімою, і Жанна д'Арк. Як воно взагалі лягло, по-вашому, і як це сталося? Оці класичні сюжети, ага. От в такій обстановці. Окей, раз я маю тайну вечерю. Я собі кажу, ой, це то дуже потужно. Бо я впевнений, що мистецтво може бути дуже потужне, як ви хочете щось передати, якусь інформацію, якийсь меседж. Але тут є один нюанс, з яким треба було мені обговорити з військовими. Як я йду вже в цей проєкт, перевтілюю якісь шедеври, я буду естетизувати війну десь. І це ми не можемо естетизувати цю війну. Але після нашої розмови з військовими, я зрозумів, що тут ця потужність буде існувати. І вже то не заходить у якомусь журналі, де ви прочитаєте цю статтю і попадає у сміття день пізніше. Або попадає в архів, але так і так вже зникає. Частково, більшість людей вже не бачать. Тут творити такі мистецькі фотографії, то вже не йде у новинах. Ви заходите в музеях, ви можете робити конференції, заходить уже у такі книжки, що вже лишаються навічно. І коли під час виставки я роблю конференції, я про кожну фотографію можу розписати якусь. Я шукав через ці фотографії, ви говорили про прапор Найраштайг, або Іво Джима, або живописи, або скульптури. Я пробую знайти якусь інформацію, що існує у цій картині, і що я можу зв'язати з якимось фактом, що я чув чи бачив на війні. Наприклад, автопортрет Ван Гога. Він собі зробив кілька автопортретів. Я вибрав той, де він має обрізане вухо. Чому? Бо я бачу, коли один молодий попав в полон,
і він був вони його покатували, обрізали вухо і забили його. І віддали тіло. Мама отримала це тіло. Вона закликала змі, щоб показати, який жах зробили з сином його, її. Коли я це побачу, я хотів відображати цю історію. І тому я вибрав цей автопортрет з обрізаним вухом Ван Гога. Як самі військові ставились до таких постановок? Я їздив з щастя до Маріуполя. Але раз уже я з капеланом поїхав і познайомився з 30-ю бригадою, у той час вони були в Бахмуті, я почав цей проєкт менш-більш у той час. І я зразу відчув резонанс. Наступний раз, коли я приїхав, я знову з цією метою приїхав до 30-ї бригади. Уже мене знали, легше творити на війні такі проєкти. Бо треба знайти людину, треба знайти якесь приміщення і треба якусь допомогу. І я у той час познайомився з Сергієм Сопком, герою України тепер. І він мені сказав: Юрій, тобі потрібно якусь допомогу, як я зможу, то я посприяю. І так і бувало. Мені треба було деякі елементи, як танк, щоб я... Бо я пробую, що все я мав перед очами. Ну, буває, що по-різному, але я пробую, що якнайменше додавати або відібрати речі на фотошопі. Ну, то, що я роблю, то є атмосферу. Світло, контрасти, я люблю тільки з цим працювати на фотошопі, на моїй фотографії. Я хотів відображати маленького принца, але я хотів, щоб маленький принц дивився на якийсь танк, що на обрів їхав. Тут мені треба було не привезти якусь дитину на фронт, але ще треба було знайти село, де люди жили, де якась дитина ще менш-більше 7 років, бо я приніс, я купив пальто у Франції маленького принца, привіз його до того села, і мені треба було танк. І тут Сергій Сопко мені допоміг з цим. Він мені знайшов якесь місце, де є це село, це дитина і танк. І відділили мені якийсь час, щоб я міг бачити цей танк, що їхав, і я співав цей момент. То я це мав і цю дитину, маленький принц, і танк перед очами. То бачите, то це набагато легше, коли ви маєте такі люди, що вам допомагають. Ви возили ці знімки на фронт, щоб показати їх героям, персонажам? Я перевіз люди з фронту на виставку. Коли ця виставка попала в адміністрацію президента, перша річ я запитав, я роблю цю виставку в адміністрації президента не для мене, а на честь цих людей, цих героїв, що я відображав на моїх знімок. То я хочу, будь ласка, щоб умови більше прийшло цих людей, що на цих фотографій. І так і зробили. Вони приїхали, ну деякі не змогли, але вони приїхали. То було, ми відкрили, пам'ятаю, 1 грудня 2015 року, зима, вони приїхали з фронту. Коли я їх обіймав, запах буржуйки на них. Вони були в окопах перед виїздом. Приїхали, переспали, прийшли на виставку, на відкритті в адміністрації президента. Для мене то було, треба було показати повагу для цих, що Україна має для цих воїнів. Приїхали, переспали в Києві, поїхали назад на фронт. Чи не здається вам, чи не здавалося, що ваші такі картини, живопісні фотографії з бійцями, вони трохи романтизують війну і відривають її від реальності? У тім була розмова якраз з військовими. Окей, я погоджуся з вами. Але то дає мені можливість донести цю інформацію поза кордоном. Я хочу, щоб мої фотографії були доступні до більшого аудиторію. Окей, ми маємо такі інтелектуальні люди, можуть думати, що то може трошки поверхневе. Але я люблю, щоб як то буде. А занадто глибоке, то деякі люди не зрозуміють. То я хочу, щоб моє мистецтво було зрозуміло.
І тому рішив, щоб естетизувати, можна б так сказати, цю подію, але ще не щоб сказати, що війна то гарна, щоб мігти говорити і сказати, що треба все зробити, щоб люди, ті, що мають якусь посаду, все зробили, щоб ця війна зупинилася в Україні. І, до речі, цим циклом робіт зацікавилася за кордоном, скільки я знаю, де саме? В наступний раз, що я буду виставляти цю серію, частину цю серію, то буде у Луврі, то буде у листопаді. І тут буде такий ринковий момент, де люди, колекціонери приходять. І то буде ще раз, я буду мати можливість говорити про ці факти, про те, що діється в Україні. Ви любите, як ви зараз продемонстрували, великий формат надрукованої фотографії. Від метра, від двох і більше. Чим він добрий і коли він підходить, а коли не підходить? Як ви експонуєтесь за кордоном і у нас? Де який формат використовуєте? Щоб він був доступний всім, треба витягнути його від музею. Щоб він був під відкритим небом. Як ви зробите малі фотографії? Окей, то є концепт. Можемо видумати, що ви будете друкувати з марки. І ви будете їх ліпити всюди у місті. Окей, це то одне. Але мені цікаво, що мої фотографії були на Бен Маурі. То тут вже, щоб якнайбільше людей їх побачили. Тобто я ще не друкував на Бен Маур, але я прагну, я люблю широкі формати. Але це то було колись. Тепер я зайшов в ці альтернативні фотографії з 19 століття, і тут ми друкуємо, ми ставимо негатив на контакт на папері. То як ви друкуєте, і ви хочете мати фотографію, що їй було 2 метри по 3, то треба, щоб ваша плівка їй було 2 метри по 3. І щоб ваші кювети, де ви ставите воду, треба, щоб вони так само мали 2 метри по 3. То ви зрозуміли, що я вже зменшу цей розмір. І мені подобається більш тендітність таке. Але тут ще одне. Коли ви друкуєте великі фотографії, окей, лишаємо з боку проекція на дошках з ящиків. Коли ви друкуєте широкий формат, на чим ви друкуєте, то не важливо. Простий папір, окей. Основне – то є зображення. Тут проєкт друкувати фотографії, такі малі з такою старою технікою, то фактура паперу є дуже важлива. І тут формат теж менший, треба, щоб ви могли брати у руках і бути ближче, щоб мігти добре побачити цю фактуру. То як все-таки в Європі ви показуєте свої виставки? В парку, на вулиці? Щоб відійти від приміщення. Як люди краще сприймають? В якому вигляді? То є різні аудиторії. Тобто, коли ви є в музеї, ви є мало людей порівняти з усі мешканцями, що є у Франції, йдуть до музею. На вулиці всі бачать. Тобто, кожен сприймає по-інакшому. І кожен бачить своє у цій фотографії. І це мені цікаво чути відгуки від тих людей. І вони деякі речі бачать, що я навіть не помітив. А де краще помічають оці речі? Тому що, як показує досвід, на вулиці людина просто проходить і не помітить навіть найбільшу фотографію. Ну, на вулиці, там, де я виставляв, то завжди був проєкт. Тобто люди приходили, то було найбільше, що я мав, то 2 метри на 3. Ці формати. І то вписалося в якісь події. Ну, я мав щастя, що я був головний гість кілька разів від різних фестивалів у Франції. І тут фестиваль тривав якийсь час, і люди приходили навмисно на цей фестиваль. Тобто вони приходили, щоб дивитися на ці фотографії. Тобто я ще не шукаю, але здається, що я ніколи не виставляв фотографу так вільно. Але мені теж цікаво би було.
Ви не задумались, чи не виникло бажання познімати ось цю епідеміологічну ситуацію зараз, так? Так. В усьому світі, яка... Що була, яка думка? Так, ну я хотів фотографувати ці прості герої, ці лікарі, ці медсестри, що працюють у шпиталях. Але я не маю прес-карти, я митець. Я не можу зайти так легко, як журналіст заходить в якісь приміщення, і в тому числі у шпиталі. Тут мені треба було знати кого, що працював у якому шпиталі. Ми були під карантиною, не треба забувати, що ми не мали права виходити з дому. Крім йти на одну годину, ви мали йти купувати їсти або якісь ліки. Все, кінець. Ви мали аплікацію виписати, що ви виходите у ті години з такою метою. І ви мали з вашим паспортом показати ваше ім'я, вашу адресу. І ви не мали права більше як 1 кілометр від вас відійти. То тут, бачите, йти до шпиталю, мені треба було, щоб біля моєї дверей був інший шпиталь, щоб я міг відволікати через одну годину, щоб йти купувати ліки, щоб йти фотографувати. Так не склалося. Я жалію, інші фотографи це зробили з їхнім виглядом. Дуже гарно вийшло. І я хотів, так само, як показав військові, я хотів відображати ці герої, цього дуже такий незрозумілий час. Незрозумілий, це правда. Дякую вам дуже. Прошу. Успіхів вам. Дякую.